зробити День особливих діток по-справжньому особливим і долучитися таким чином до їхньої інтеграції з суспільством. Так нетрадиційно, але в атмосфері тепла і затишку у Чернігові відзначають День людей з інвалідністю. За спільною ініціативою ЧНРЦ номер 2 та місцевих рестораторів, що з'явилися ще торік, вихованців запрошують на обід до одного із закладів. Наші учні, вони такі самі, як і всі інші діти. Вони мають такі самі потреби, як і всі інші діти. А найголовнішою потребою будь-якої дитини і людини є потреба в дружбі, потреба в спілкуванні, потреба в турботливому ставленні. І у таких буденних для кожного з нас речах, як сходити кудись повечеряти чи в кіно, провести з близькими час або дозволити собі щось особливе. Частину втілили цього дня, пригостили десертами у святковій передноворічній кімнаті, а також організували конкурси та розваги від івент-агенції. Займались, танцювали. І гуляли, і їли. Було весело. Наші угощали пироженами, чаєм і вкуснятами. Аби віддячити за гостинність, вихованці центру подарували закладу власноруч зроблений елемент декору, який можна буде використати із користю. Я думаю, що він вам буде у нагоді. Гріша, будь ласка, даруй Марині. А ми з вами аплодисменти. Дуже дякую. Минулого року до благодійного марафону долучилися 3 підприємства, цього разу вже 8. Відтак, впродовж 2 тижнів усі класи ЧНРЦ зможуть відвідати ті чи інші ресторани, кожен із яких з унікальною програмою. Для нас дуже важливо, що в цьому році до нас долучилося дуже багато небайдужих людей. І я так завжди собі задаю таке питання, для кого це потрібніше? Для наших особливих учнів чи для тих людей, які роблять добрі справи. Нам дуже приємно брати вже не перший раз і не перший рік участь в таких марафонах, в такій благодійності. Адже немає нічого кращого, чим бачити посмішки і щасливі очі дітей. Такі спілкування між дітьми з інвалідністю та громадськістю – це насамперед соціалізація, а також можливість знайти своє місце в житті. Адже сфера обслуговування, як і комунальне господарство – це ті роботи, де вони можуть себе чудово реалізувати.